Я хотів би показати вам мапу для того, щоб пояснити краще. Дуже приємно бачити вас, пане прем'єр-міністр. І пана посла Фріда також. Україна може вже святкувати перемогу битви за Київ, за північ Чернігів, коли ворога було відкинуто. І ми знаємо, як рухалися росіяни і з Сумської області, і з півночі, і довкола Чернігова. І всі ці битви були виграні Україною, яка зупинила рух Росії. Але не будемо забувати про те, яка тут місцевість, оскільки це дуже відрізняється від того, що ми бачимо на Сході. Ця територія головним чином це сільська місцевість і ліси. Десь 3 мільйони, десь 220 квадратних миль довкола Києва. І тут чимало сіл, чимало місць, звідки можна було захищатися. Коли ми подивимося на Миколаїв, де ми бачимо там також дуже мужніх людей, які тримають росіян. І ми бачимо, що відбувається довкола цих двох мостів біля Миколаєва. І в спробах росіян пробитися до Одеси, до Чорного моря. Але вони навіть не підійшли до Одеси, оскільки їх блокували біля Миколаєва. І там зараз відбувається контратака, яка, мабуть, закінчиться звільненням Херсона, який був єдиним, власне, першим містом, який був майже захоплений росіянами. Українці також зупинили росіян десь тут, вони не змогли дістатися до Запоріжжя чи до Дніпра у цьому напрямку. Зараз, звичайно, найбільше піклує те, що буде відбуватися на південному сході. В цьому напрямку буде Харків, у цьому напрямку, як я показую. І саме там зараз відбуваються певні... з тими територіями, які знаходяться під тимчасовою окупацією. І, звичайно, в Маріуполі, де захисники України абсолютно героїчно тримають оборону і тримають до самого, стоять до самого кінця. І тут зможуть росіян підсилити свої контингенти північніше. Тобто, що ми бачимо тут? Лінія оборони українців, і росіяни намагаються проникнути з будь-якої можливої точки, оскільки вони ніде не можуть прорвати лінію оборони. І це дуже важливий момент для українського війська. Я показую це тут вам на карті. Українці, звичайно, хотіли б зайняти територію, яка б охоплювала тут і Дніпро, і важливі залізничні хаби, і принаймні Запоріжжя. Я не знаю стосовно Харкова, що вони там роблять. Вони просто тримають українських військових, щоб вони не могли відволіктися на якийсь інший напрямок. Але ви бачите, що відбувається, вони рвуться сюди, і також із цього напрямку буде відбуватися їхній рух також, очевидно. Тобто, будь-яке проникнення може привести до формування певного котла довкола українських сил. Я був там кілька років тому, був на Донбасі і в Харкові, і бачив, які там лінії оборони. Там відкрита місцевість, на відміну від того, як вона виглядає довкола Сума, Чернігова чи Києва. Тобто це більш сприятлива територія для того, щоб широким фронтом піти, скажімо, танковими силами і таке інше. Тому нам треба молитися, щоб, скажімо, були дощі і щоб рух
бронетехніки Російської Федерації був ускладнений через погодні умови. Ось так виглядає ситуація на сьогоднішній день. Звичайно, росіяни перепросували свої війська у цьому напрямку. І супутникові знімки показують загальний рух їхній тут довкола Харкова, що дає нам змогу зрозуміти всі труднощі цієї ситуації. Це більш сприятлива територія для масового танкового удару, скажімо, для об'єднання сил піхоти, артилерії, танкових військ. А поки що вони не робили це в такий спосіб. Але це може відбутися на відкритій місцевості. Я хотів би також відповісти на конкретне питання, яке поставив пан прем'єр-міністр. Те, що ми вже вам дали в плані озброєння, українці показали, що вони використовують ці системи надзвичайно вправно. І джавеліни, скажімо, і в плані захоплення цілей, руйнування зброї росіян. Це все вражає. Якщо ми більше зможемо надати вам, скажімо, безпілотників, таких як Switchblade, який може на певний час, як ці дрони камікадзе, зависати і потім вдаряти по цілях, то це було б дуже корисно для українського війська. Що стосується європейських систем, вони можуть ще швидше використати, оскільки вони ближчі за своїми технічними характеристиками до озброєння радянських часів. Це і Т-72 танки, скажімо, чи системи С-300. І це дуже важливо, оскільки вони стріляють вище, ніж Стінгер, скажімо, і вони надходять від Словаччини, на додаток до патріотів, чи система залпового вогню, чи артилерія. Але тут треба пам'ятати, що артилерія може бути використана головним чином в гаубицями Україною. І є такі системи у європейських країнах, які будуть дуже близькі до тих систем озброєння, які були в Радянському Союзі, які українське військо зможе використовувати більш ефективно. І йдеться і про шоломи, і про бронежилети. Все, що потрібно, треба надавати, а також надавати підготовку офіцерам і солдатам. І коли йдеться про бронетехніку, ви вже бачили, як вона використовується українськими військовими. Але ми розуміємо, дальні машини, тому що вони були винайдені і побудовані для трошки інших способів бою, але все одно можна досягти переваги в бронетехніці. І тут і про бульдозери йдеться, і про екскаватори, про те, що можна використовувати, тому що треба досягти обов'язково результатів, треба рухатися під час прокрасу. І, звичайно, потрібно, мені здається, розглянути можливість таких систем, які, так, дійсно, вони вимагають підготовки для особового складу, але не дуже тривалої підготовки, і вони можуть вже стати до бою дуже швидко. І треба подивитися, що можна надати в цьому сенсі. І, крім того, були серйозні дуже санкції, які впливають на економіку, фінансову систему, внутрішнє коло Путіна і на цілу бізнес-спільність
спільноту негативно і таким чином зупиняють певним чином те, що відбувається в Росії, і примушують їх відкотитися від цих бойових дій. Звичайно, санкції не матимуть безпосереднього і негайного ефекту, але ми бачимо, що кожна галузь в Росії зазнає певних втрат через те. І треба подивитися, що треба зробити для забезпечення дієвості санкцій, з тим, щоб вони обрубали ці ланцюжки постачання для Бойової Федерації. І є команди, які цим займаються. Ми знаємо, що є люди, які цим дуже ретельно займаються, і треба також надати час їм, щоб це спрацювало. Йдеться також і про гуманітарну допомогу. Ми знаємо, що вже майже 4 мільйони людей покинуло Україну як біженці, і більше 10 мільйонів були переселені до західних районів України. І, звичайно, для того, щоб Україна трималася, щоб вона витримала всі ці тяготи війни і вижила під час таких серйозних витривань і випробувань. Дякую дуже, пане Петрео, за такий огляд. Перш ніж ми передамо слово послу Фріду і поговоримо ретельніше про санкції, хотів би поставити ще одне запитання, яке дуже важливе для української аудиторії. Чи Путін, коли він проводив прес-конференцію, і він, звичайно, брехав ще сьогодні про те, що відбувається. Він казав, що все нормально, все йде за планом, і це не так. Ми це розуміємо. На вашу думку, чому Путін недооцінив Україну, її потужність, і чи є потенціал певний, можливість якимось чином досягти своїх цілей в Україні? По-перше, дуже складно людині, яка є абсолютно безжальною, і, здається, взагалі не бентежиться через 18 чи 19 вбитих росіян за півтора місяці боїв. Це надзвичайно. Ми розуміємо, що він готувався до цієї війни, але такі втрати, які ми зазнали за 20 років війни у Іраку, навіть менше. І тому мені здається, що треба зрозуміти, наскільки він є відданим своїм цілям, але наскільки він не оцінив відданості українців своїй країні, тому що вони борються на своїй землі, і він абсолютно недооцінив того, яким чином Україна просунулася вперед, як вона змінилася за ці 8 років після захоплення частини Донбасу. Вона розвинула свої збройні сили, і він не розумів, власне, цінності особистої і особистісної ініціативи. Тобто те, що ми бачили важливим у війні, коли навіть не було певних знарядь, люди вигадували, як використати те, що у них є. І вони самі вирішували, як робити якісь кроки на полі бою, що абсолютно відрізняється від російської армії, радянського взірця, яка непрофесійна, як з'ясувалося, комунікації були недосконалими, вони взагалі розірвалися, і було перехоплено і записано телефонні розмови, які показують нещадність, жорстокість і безчесність їхніх вояків. І вони, власне, і також були зафільмовані багато разів в тому, що вони творять в Україні. І
було вбито декількох генералів, які безпосередньо на передову з'являлися, і через брак належної комунікації захищеної вони ставали мішенню для українських військ. Але подивімося на схід і південь, подивимося на місцевість там і на ті масові війська, які накопичила Росія там. Звичайно, Україна зможе їх і зупинити, і уповільнити, і ми також навчалися зупиняти великі маси військ. Власне, я це робив, коли був ще двозірковим генералом в тих країнах, де я боровся, і у нас були переваги 1-3, 1-4, коли йшлося про бронетехніку і танки. Але, власне, це буде завданням Збройних сил України на сході і на півдні. Тобто все, що може допомогти, треба мобілізувати. І, власне, військові України були надзвичайно вигадливими і винахідливими біля Києва і біля Чернігова. Вони використовували різні знаряди для того, щоб підбити російські танки і їх зупинити. Із джавелінами, з артилерією, з дронами, які вони мали. І, власне, так і треба працювати. Ви вже показали здатність боротися і битися і успішно, і ефективно. І хоча місцевість буде не такою сприятливою для українських військ, менше з тим можна якось це компенсувати, тому що росіяни борються лише чисельністю, а не умінням. І знову ми продемонстрували надзвичайні сили і засоби, які існують вже, і рішучість не здати свою землю російським загарбникам. Так, добре, ми всі розуміємо, що Україна має сили і засоби зупинити і навіть перемогти Путіна. Але йдеться не лише про наші навички, уміння і належну техніку, але також і про наш незламний дух, те, що нас веде вперед, кожного українця. Але водночас ми розуміємо, що є західна допомога, і які можна зробити висновки щодо внеску Заходу, і як Захід може впливати на Росію. Чи Захід дійсно розуміє, що відбувається, чи він може ефективно допомогти Україні в цій війні? Я думаю, що Захід розуміє, що відбувається, і адміністрація США виказує надзвичайну підтримку. Це питання, яке об'єднало нашу країну і весь наш політикум, хоча вони з інших питань є розколотими, але коли йдеться про допомогу Україні, всі єдині, тому що всі розуміють, що йдеться про війну між авторитаризмом і демократією, між свободою і рабством. І тому ми говоримо про такі питання постійно. І треба подивитися на кожну можливу галузь, де можна надати допомогу Україні, розглянути її ретельно і працювати. Яким чином можна перевести ці конкретні речі до України зі Сполучених Штатів, з Великобританії, Східної Європи, для того, щоб це було максимально швидко і ефективно, для того, щоб відповісти на ці запитання, які поставили, ми робимо максимально можливе. І ще один коментар у мене є. Я сам був таким представником армії, яка входила в іншу країну, яка нібито вчиняла вторгнення. І я можу сказати, що спочатку нас зустрічали дуже добре, і дійсно під час першого контакту були дуже хороші стосунки з місцевим населенням. А Росія провалила всі ці завдання. І саме головне, різницею між нами, коли ми входили в Ірак, і росіянами, коли входили вони в Україну, було те, що
абсолютно інше ставлення. І спочатку, якщо до нас ставилися нормально, а потім лише змінилося ставлення через наші власні політичні рішення, але з нами співпрацювали і шиїти, і суніти, тому що вони ненавиділи свій клептократичний режим Саддама Хусейна. І тому вони нас вітали, і вітали і у сунітських регіонах, і в шиїтських регіонах. І з часом дійсно у нас були проблеми, і у нас виникли проблеми на місці через політичні рішення, як я вже сказав, але я не можу собі уявити вторгнення в країну, де кожний тебе ненавидить, як загарбника, як поневолювача, як окупанта. Тому для них це дуже складно. Це надзвичайне джерело сили для українців і України. І треба визнати, звичайно, що президент Зеленський поводиться як Черчилль в своїй рішучості вести вперед людей. Йому треба мати належні ідеї, їх комунікувати належно, треба їх досягти їхнього застосування і запровадження, і все це робити для єдності України. І з самого початку він так сказав: я не поїду з Києва, у мене тут родина, у мене тут земля, і я залишуся зі своїм народом. І він комунікує основні посили України дуже ефективно, коли звертається до парламентів різних країн і Європи, і Азії, і Америки, по всьому світі. І знову ж таки він забезпечує впровадження всіх тих рішень, які приймаються на центральному рівні. І як одна команда працюють всі, і уряд, і представники парламенту, тому що кожен знає, в чому його чи її завдання, і вони їх реалізують. І крім того, тепер треба подивитися, яким чином нам пристосуватися до нових умов і працювати, і працювати. І я, звичайно, бачу, як є ще проблеми і як їх треба ліквідувати. Але я можу лише висловити своє захоплення тим, що зроблено в Україні з часів вторгнення Росії. І ще є п'ятий елемент – це західна підтримка. І ми розуміємо, що Захід стежить за тим, як Україна бореться. Але коли запитали у міністра Кулеби, що потрібно Україні, він сказав: зброя, зброя і зброя. Але разом з тим є певні інші способи допомогти Україні. Але таке запитання непросте. Ця цинічна війна, що вона означатиме не лише для України, але і для Росії? Як вона вплине на російське суспільство і державу? Ми розуміємо, що вплив цей буде розгромним, він буде руйнівним, але Росія може вижити дуже серйозні економічні фінансові удари, тому що вона готувалася до такої війни, і вони, крім того, виробляють газ, вугілля і нафту, і це їхня така кровоносна система, яка забезпечує діяльність країни. І їхні профіцити зовнішньої торгівлі зараз на високому рівні через те, що підвищилися ціни на енергоносії з різних причин, не лише через війну, після пандемії і так далі. Отже, зрештою, треба сказати, що у цьому випадку буде потребувати певного часу, щоб ці санкції спрацювали і подіяли і на середнього громадянина. На жаль, ці санкції зараз більше вражають найбільше незахищених, а не тих, яких ми можемо назвати олігархами, в яких яхти, літаки, нерухомість у Лондоні чи на півдні Франції. Отже, але це буде мати руйнівний
ефект для Росії до тих пір, поки Путін чи хтось подібний до Путіна буде керувати цією країною.